Краще пізнати рідний край. Така мета учнів загальноосвітніх шкіл. Мандруючи вулицями міст, пізнають історію. Це програма шкільна для того, щоб діти ознайомилися з історією і культурою свого краю. Та сама ідея і тут. Ми приїжджаємо до Ужгорода, щоб вони побачили обласний центр. Само собою будемо дивлятися центр міста, деякі цікаві місця там, будемо бачити деякі цікаві пам'ятнички, частину яких я вже показав. І само собою ми зараз побачимо сканси, тобто музей архітектури побуту. Як розповідає класний керівник, такі подорожі покликані допомогти учням пізнати рідний край та його традиції. Проводиться бесіда, анкетування діток, що вони бажають, з чим, якими матеріалами хотіли би познайомитися детальніше. І особливо по питаннях вивчення рідного краю. Тому що дуже багато різної інформації для дітей є. А якщо що стосується рідного краю, то, на превеликий жаль, виявляється, що ми не так багато і маємо. Від почутого, а особливо побаченого, діти в захваті. Кажуть, з нетерпінням очікують на відвідини Ужгородського замку, оскільки для багатьох цей похід стане першим. Вразили і старовинні будинки в музеї народної архітектури і побуту. Дуже цікаво. Цікаві міста. Подобається екскурсія в Ужгороді. Не вперше вже. Я вперше на такі екскурсії саме в замок, тому що мені кажуть, здається, це дійсно буде захоплююче, цікаве. І в мене емоції перехоплюють. Думаю, що буде щось дійсно цікаве. Поїздкою до Ужгорода виховна робота для учнів не закінчиться. В найближчому майбутньому діти мають на меті відвідати Чинодіївський замок. Вчителі кажуть, у час, коли діти мало цікавляться книгами, чи не єдина можливість показати їм рідний край, влаштувати подорожі та екскурсії.